Командувач силами НАТО в Європі генерал США Крістофер Каволі назвав 3 важливі висновки для США і НАТО щодо війни в Україні. За його словами, треба перемагати швидко і на початку війни, щоб уникнути довгого затяжного конфлікту. Також військовий каже, що необхідно швидко засвоювати тактичні уроки, зокрема звертати увагу на війну в повітрі. Крім того, Каволі наголосив на важливості стосунків між військовими і цивільним командуванням. У звіті Пентагону для Конгресу вказується, що ЗСУ показують велику винахідливість на полі бою. Зазначається, що ЗСУ показали значний професіоналізм і новаторство в застосуванні дронів для розвідки та атак, а також створюють мобільні вогневі групи для боротьби з іранськими безпілотниками, що також названо інновацією. І Велика Британія, можливо, не повністю готова до повномасштабної війни поодинці, припустив генерал-майор Джеймс Мартін, пише The Telegraph. За його словами, британська армія намагається повернутися у потрібне русло після багатьох років зосередження уваги на боротьбі з повстанцями, внаслідок чого вона перебуває в процесі втрати навичок для проведення повномасштабної кампанії. Зазначається, що чисельність армії досягла найменшого розміру за останні 300 років, скорочено і запаси боєприпасів. В умовах війни в Україні та загрози від Росії для решти Європи армія переключила свою увагу на готовність до війни, і цього тижня тисячі британських військовослужбовців перебували в Західній Польщі в рамках найбільших військових навчань НАТО з часів Холодної війни. На думку Мартіна, зараз армія Британії повертається на правильний шлях. Він запевнив, що британські солдати, як і раніше, найкращі у світі, але додав, що забезпечення їх екіпіруванням для ведення тривалої війни вимагає великих зусиль. При цьому генерал додав, що Велика Британія досить сильна, щоб зробити великий внесок у НАТО. Як відомо, Британія активно підтримує Україну у боротьбі проти російської агресії. Тим часом Міністерство фінансів Німеччини неофіційно схвалило запит від Міністерства оборони щодо виділення додаткових коштів на допомогу Україні. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Bild am Sonntag з посиланням на джерела у відомстві. За даними видання, відомство пішло на цей крок після того, як міністр оборони ФРН Борис Пісторіус запросив 3,8 мільярдів євро на підтримку України. Це пов'язано з тим, що майже усі виділення, більш ніж 7 мільярдів євро, були використані, а на закупівлю нового озброєння та боєприпасів залишилося лише 300 мільйонів, йдеться в матеріалі. Непередбачені в бюджеті витрати мають бути подані на затвердження парламенту Німеччини в червні, зазначає видання. За словами неназваного джерела в Міністерстві фінансів ФРН, Берлін має поставити більше зброї Києву цього року. Якщо вдасться досягти консенсусу в уряді, ми знайдемо шляхи для цього в поточному фінансовому році, сказав співрозмовник. І цього тижня канцлер Німеччини Олаф Шольц після зустрічі з главами урядів країн Північної Європи запевнив, що Україна і надалі буде отримувати від них підтримку. Віце-канцлер та міністр економіки ФРН Роберт Габек вважає, що німецький уряд повинен робити більше для підтримки України у її протистоянні проти російської агресії. Раніше ще Шольц, нагадаю, закликав європейські країни надати Україні більше військової техніки зі своїх запасів. Тим часом протестувальники провели біля парламенту Грузії в суботу нову акцію щодо скандального закону про іноагентів, який викликав масові протести і жорстку критику з боку Заходу. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Інтерпрес Ньюс. Демонстранти, які прийшли до законодавчого органу країни з різних локацій, скандували «Грузія! Ні російському закону». До присутніх біля парламенту приєдналися представники медичної сфери та студенти. Обидві групи протестувальників провели окремі марші. Медики, які брали участь в акції, тримали в руках транспаранти з написами «Ми не партія. Наша вимога – це європейське майбутнє. Майбутнє країни, наше здоров'я в наших руках». Демонстранти заявили, що не припинять протестувати. Водночас до будівлі парламенту стягували правоохоронців. Напередодні, нагадаю, президентка Грузії Саломе Зорабішвілі наклала вето на скандальний закон про іноагентів, що спричинив масові протести та жорстку критику з боку Заходу. Втім, противники закону про іноагентів заявили, що продовжать протести у Тбілісі. Як відомо,
Раніше, 14 травня, грузинський парламент схвалив у фінальному третьому читанні скандальний проєкт про прозорість іноземного впливу. Після схвалення під парламентом поліція почала розганяти людей, сталися і сутички, і також затримання.